Працівники Вельтому збирають пакети зі сміттям у 115-му кварталі приватного сектору, що у Шевченківському районі. Машина приїжджає сюди раз на тиждень, у середу. В кварталі майже 1300 будинків і зареєстровані близько 6,5 тисяч жителів. Проте сплачують за вивезення відходів не всі, бо дехто просто купує пакети з рук. Мені, допустим, вистачає цих пакетів, людям не вистачає. Люди йдуть, докупляють. І, звісно, якась бабушка скопила їх кучу пакетів, вона їх перепродує по меншій ціні. Ну, звісно, не йде оплата за вивоз мусора. На підприємстві нагадують, що пакети – це лише тара для сміття. Їх наявність не звільняє від оплати за тарифом. Однак, щоб уникнути подальших непорозумінь, вирішили змінити кольори пакетів. На сегодняшний день мы вывозим и желтые, и зеленые пакеты. Жители могут обратиться на наше предприятие, подойти в обонотдел, который работает у нас 5 дней в неделю, с понедельника по пятницу, с 8 часов до половины пятого, и получить желтые пакеты. Если имеют предоплату, либо оплаченные уже май и апрель, вот, обращаются с квитанциями об оплате, и наши специалисты обонотдела выдают желтые пакеты. Наразі тариф за вивезення сміття у приватному секторі становить майже 27 гривень. З 12 липня буде 31 гривня 10 копійок. Це вважають достатнім, щоб забезпечити потреби жителів приватного сектору. У нас, виходить, по частному сектору в год йде 2,42 куба в год. Тобто в місяць виходить 0,2 куба. А 0,2 куба – це в переводі, якщо на пакет, це два великих пакета по 100 літрів або 4 маленькі. Перехід із зелених пакетів на жовті триватиме до кінця місяця. Вже з 1 серпня забирати сміття у приватному секторі будуть лише в жовтій тарі. Артур Туркін, Марина Остапенко, Артем Тімченко, телеканал Z.